Шахраї вимагають у черкащан гроші, видаючи себе за податківців. Невідомі особи телефонують підприємцям від імені керівників цієї служби. Попереджають бізнесменів про нібито початок перевірки, потім обіцяють нарахувати їм мінімальну суму виплат. А за це вимагають додаткову винагороду. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого із місцевих новодруків у нашому огляді. На Черкащині цього року виявили хабарників удвічі більше, ніж торік, пише «Нова доба». Суди розглянули вже 15 протоколів, за результатами яких до адмінвідповідальності притягнули 14 осіб. Серед них – посадові та службові особи органів влади, працівники кримінально-виконавчої служби, депутати сільських, селищних, міських і районних рад. Кожна друга родина Черкащини має велосипеда, кожна четверта – автомобіль. Такі дані обласного управління статистики, йдеться у вечірці. Холодильники мають 98% родин, телевізори – 92%. Мобільні телефони – понад 90% сімей. А ось екзотикою лишаються посудомийні машини та кондиціонери. Ними послуговується не більше 2% жителів області. Навігація на Дніпрі може бути цілорічною, так вважають у Міністерстві інфраструктури, пише «Акцент». Річкові компанії готові збільшити обсяг вантажоперевезень чи не в два рази. Урядовці планують також ліквідувати зони мілководдя на Дніпрі, бо вони значно обмежують пропускну спроможність і загрожують безпеці судноплавства. Екіпаж тральщика «Черкаси» часто приїздить у наше місто зі своїми родинами. Один із його офіцерів навіть знайшов тут собі наречену. Йдеться на сайті «Прочерку». Екіпаж судна минулого року прославив наше місто на весь світ, бо довго не здавався окупантам Криму. Зараз тральник «Черкаси» стоїть поблизу причалу в Севастополі.